Якраз у тих шанувальникам футзалу запрошую вас до Хмельницького на матч 22-го туру чемпіонату України з футзалу серед команди Екстраліги. У Хмельницькому вистава команда «Спортлідер Плюс» прийматиме «Янакієвець» з «Янакієво». Перша та остання команда сьогодні зустрічається у Хмельницькому. 38 очок у «Янакієвця». Він беззаперечний лідер цього чемпіонату. Можливо, вже навіть не варто говорити про те, що ця команда забронювала собі місце у плей-офф, а можливо, навіть потрібно говорити, що вона вже достроково виграла регулярний чемпіонат. Ну, у «Спортлідера» 7 балів, останнє місце, найбільша кількість пропущених м'ячів і найменше забитих. Останній поєдинок у нас хмельничани проводили також на цьому паркеті проти Івано-Франківського «Урагану». Програли 0-4. Федько. Калуков. Передачина Олексія Федька непогана. Він біжить в обіруч, пробиває. І відістає цей м'яч. У нас все-таки 10-й номер Андрій Мель. Саме у Янакієва зараз після цієї атаки скорий на заміті. На той пробиває ногою Лисунку. Дістає, але добиває, буде від Нестерука. По зворота Віталій б'є. Калукова підключає Сергій. Калукова бігає. Суперника пробуває знову Мельник там. Той же Олексій Підкомик. Підставити ногою, зіграти на добивання. Той передачу доходить уже до Нестерука. Самгой Ярослав Заворотний. Передача знову доходить до Расуманова. І знову той якось так приймає. Тут тільки постріл небезпечно весь вирівнював. Повз дев'ятку може свистить. Заворотний. Є в нього простір. Передача віддає на засідка. Єй, Мельник відбиває. А зараз класна комбінація. В три дотики усе. Заворотний обіграв. Віддав із засобком. І на високо намагається ось зустрічати хмельничан. І тут таки помиляється, але все-таки м'яч залишається. Якимось дивом у команди Глинця. Рибак розвернувся, пропив. Ось такий прихований удар, але просто туди, де стояв Мельник. Точно передачу скорий віддає. Калуков сам біжить, а відкривається вже Рибак. Удов готує все-таки удов, стріляє, кутовий буде спортлідером. Не те, що Дмитро не віддасть Рибаку, то було зрозуміло одразу. По-перше, він з будь-якої ситуації завжди намагається пробити, а по-друге, все-таки там Сергія Рибака перекривали. Не влучить. Іволко відборовся, удар і знову вище. Ось непогано тут придумав. На Богдана Свирідова, не пробив повздальний кут. Засенко Андрій. Відборотись тепер потрібно, встигає віддати назад на Лисенко. Сондак, головою скидка назад на Михаленко. Сондак, Вічнавіч виходить. Удар і просто в Мельника знову. Володимир, ну ти ж реалізовуєш такі моменти. Постійно майже. Був час для того, щоб подивитися, перекинути, катнути, ну все зробити. Зараз ще раз удар. І відбивається Янакієвець. Притиснули лідера хмельничани. Наскільки я пам'ятаю, в Донецьку там всі, здається, матчі чемпіонату за участю Янакієвця розпочинали саме ось такий час. Заворотний. Ярослав гол! Прекрасно! Ярослав Заворотний відкриває рахунок у нас на 10-й хвилині цього матчу. Даль удар у дальній кут. Ну, тепер, я думаю, всі прокинуться, і гості, і вболівальники в тому числі. Зам'ятін. Зам'ятін. Корсом. Проте Калукова просив, щоб обігрочі пробиві. Віталій Скорій у нас головою замикає цей напівудар, напівпростір. Хурсова 1-1 дуже швидко гості відігрується на ті ж 10-й хвилині матчу. Хурси, звичайно, болюють. Поки що без загострення, але це поки що. Усенько. Раз. Одигру. Суперника пробив і забив Артем Рос. 2-1 на користь Янакієвця. У нас стає рахунок на 13-й хвилині. Розводить Лисенко руками. Мені здається, десь певна частина вини і на ньому є. Тому що удар то був не з близької відстані. І не в кут. Та на матч 1-2 вже рахунок і контратака у Янакієвця може бути, ні, встигають повернутися. Тут Нестерук моє проти нього відбирає м'яч, але Нестерук знову виборює його. І удар по воротах Лисенко над нами і Бонко куди подалі. Чталовий м'яч за боковою лінією. Ох, як
Сергій Рибак зрівнює рахунок. 17 хвилина, хвилічани відіграються після класного розіграша ауту. Федько віддав, Сергія Рибака ніхто не тримав. Нічого тут не було, але Сокошвидко кидає на Голубова, тут Дмитра не штовхнуть, Дмитри. Ну все ж правильно робив, перекидав. Артем помолився. Засобом відкривається два гравці попереду, але тут уже розграє відбори просто блискучі. І сам буде бити повзворота на тим м'яч. Не вдається йому втроє повторити свій удар, який призвив до голу. До другого голу Інакіус. Засобом протерасував Ланшок. Точніше, на Андрія Мельника. Перехоплюють м'яч хмельничані. Федько з м'ячем. Програє він цю дуель. І зараз Зам'ятін атакує, буде пробивати. Стійка рятує хмельничан. Зам'ятін, звичайно, удар вийшов, дай Боже, в цьому епізоді. Сико не точно передачу віддає. Ну, а Зам'ятін першим атаком кілька разів ось так намагався звільнитися від опіки свого. Поміж ноги він віддав Олексію Федьку, і тут Корсов мав непоганий шанс. А тут Федько відборовся, і можна Олексію передачу вже комусь віддавати. Несилий удар Голубова, добивання, вищий у ритмі летить. Що, кутовий зараз кутовий буде м'яч влучив ногу. Ось так скоро відповели хмельничани своїм моментом, і, мабуть, він був набагато кращим, ніж ті два моменти у Інакіюса. Хто відпасував на Рибака, але поки що ніякого загострення. Калуков знаходить Івонка, і що зробить Максим? Максим пробиває потужно, Мельник відбиває. Аут. Будуть вводити хмельничани. Ну, я думаю, варто відзначити голкіпера Інакіюса Андрія Мельника. Він в першому таймі. Рибак з м'ячем, Дмитро Калуков. Рибак віддає чудову передачу на Володимира Сондика. І другий момент Володимир Сондика у цьому матчі. І другий він його не використовує. У першому таймі влучив у Мельника, цього разу не влучив у дальній кут. Шикарний шанс мали хмельничани. Сподіваємось, не останній. Атака Інакіюса потрібна. Нарешті забирає Максим м'яч у руку. Дмитро Колоков наступає на м'яч і втрачає його. Хурсов тепер пробиває Максим Лисенко. Браво, Максиме. Кутовий. Ну і знову ще одна помилка. Ромаріо, твоя протипозиція. Відібрали, Сондик біжить. Засилко відкривається, Андрій м'яч утримує. 3-2. Ну, і Михайленко не забиває порожні ворота. Ну, якась передача наче була відмінна просто від Андрія Засилка, але трошечки за спину Дмитру Михайленко. Тому, відповідно, ну, не змогли хмельничани зараз використати світ. Гра продовжується. Тут Розже. Під себе підібрав, віддає пас. Ух, тяго пробив потужно, але Максим Лисенко здорово зіграв. Можливо, на даний момент сейв цього матчу від нашого голкіпера. Рось завалив Засенко. Ну просто під... Що тепер придумає четвертий номер Інакіюса? Він пробігає. Стріляє Рось. І зараз Володимир Сондик рятує свою команду. Він опинився в потрібному місці, потрібний час, і м'яч влучає в нього і виходить на кутовий. Ось не було Сонника в той момент, коли в першому таймі забивали, а зараз Рось таки робить дубль, таки робить свою справу. Артем Рось, 3-2, Інакіюс виходить вперед. Ну що, власні моменти прогавили, а потім пропустили свої ворота. Спортивний плюс сезону 2013-2014 років. Повній красі. Сондак на Михайленка, ну якось так не вдало, не дав пас, і відповідно втратили м'яч хмельничани. Зараз розувано виходить Максим Лисенко, браво. Здорово зіграв він на виході. І не вирішив. Ромаріо. Розвертається Володимир, б'є, і Лисенко після рикошету м'яч витягує. Колоков влучив гравців Інакіюса, зараз з кутового швиденько розіграли. Калуков. Ну, Сергій Рибак. І допомагає Олексій Федько своїм гравцям у відборі. 15 секунд. Рось. Лисенко, браво, Макс. 10 секунд, звичайно, залишається, але принаймні хоч теоретичні шанси, але, думаю, гості вже м'яч докатаються кілька секунд.
бачу, яка помилка. І Разуменов забиває ще один м'яч. Ну і Янакевіс радіє, начебто він виграв уже чемпіонат України. Ну, регулярний то він точно вже виграє, але... Але спортлідер програє знову. Звичайно, прикро, прикро, що за одну секунду до завершення гри пропустити такий м'яч. Але нічого, на цьому життя не завершиться. Все ще... Був великий перерив. Тяжело команду було тримати тонусу в ігрову. Где-то і в початку дуже багато допускали ошибок, які нам не свойственні. А так, ребята настроились, і, в принципі, у нас і должок був, тому що спортлідер нас вибив з Кубка України. Тому потрібно було как бы, поставити всі точки. Ну так, спасибо ребятам, які сьогодні перетерпіли, довели до победы. За такие мячи не забивать, которые как бы прокатываются по линии ворот, мы не забиваем. На что рассчитывать с такой командой, как Иннокентий? Вот. Ну и, к сожалению, вот что я могу сказать, вот как бы претензии только к реализации. Да, самоотдача хорошая, движение неплохое, контроль мяча был. Вот. И не надо забывать о том, что действительно команда идет на первом месте с отрывом, мы играли с лидером. И я считаю, что очень достойно команда выглядела. Ну, к сожалению... Моменты, перечисленные выше, это не дали нам сыграть, по крайней мере, с положительным результатом.